Кілька для винограду – головний секрет вирощування. Головним секретом вирощування саджанців винограду високої якості ділиться Якушенко Василь Євдокимович, виноградар-любитель із села Мачухи, що на Полтавщині. Будь ласка, Василь Євдокимович. Тому що я завжди всім розказую, що знати – це ще половина діла, щоб виростити саджанець. Все це описано, і кожен його знає, можна прочитати. А от вгадати погоду неділь на дві або на три, от коли його почати вимочувати, коли почати пінчувати, поставити його. От я його поставив, отакі корні виросли. А на дворі холодно і дощільно, а мені його садити надо. То-то тільки-тільки успокоїлось, сонечко блиснуло. Прийшлося обламувати корні, звісно, це дуже нежелательно, тому що ці корні ж витягнули з тепла всю, все питання. Ну, да думаю, що Бог десь щось виросло. А є такі, що вже в початку марта його давай садити, а потім що з ним робити це? А в пакети понасаджували, ну? Та є, і в пакети сажають, і в землю. От, і представте, це якщо нема корня, а є калюс. І в холодну землю з нього нічого не буде. Абсолютно нічого. Дякую, Василь Євдокимович. Як говорить досвідчений виноградар, все потрібно робити вчасно. Всім здоров'я, щастя і гарних урожаїв. З повагою, Володимир Ісаєнко. До зустрічі у нових відео про виноград, сад і дачу.